Вслухайтесь, нам потрібно, щоб ви нас почули. Цукровий діабет – це невиліковна аутоімунна хвороба, коли імунна система з невідомих нікому причин починає вражати бета-клітини власної підшлункової залози. Незалежно від шкідливих звичок, маси тіла та кількість з'їдених цукерок за день. 12 років назад я опинилася в стаціонарі з невідкладним станом – кетоацидозом. Проте тоді я була дитиною, а наразі я вже доросла, але також маю діабет. Кожні 3 роки я повинна проходити комісію і повідомляти, що мій діабет нікуди не зник. Інакше мені не виплачуватимуть кошти – 1700 гривень, яких навіть на тест мушки не вистачає. А щоб вижити, мені потрібна інсулінова помпа, бо дозування шприцлучками для мене є завеликим. Також безперервний моніторинг цукру крові, тест мушки, розхідні матеріали до інсулінової помпи та якісний інсулін. І це приблизно 5 тисяч гривень на місяць. Не кажучи про те, що найдешева інсулінова помпа в Україні коштує 42 тисячі гривень на 4 роки. Глюкоза крові дуже важливо вимірювати якомога частіше, бо вона змінюється кожні декілька хвилин, щоб контролювати перебіг захворювання. Незважаючи на те, що я використовую безперервний моніторинг цукру крові, який знаходиться у мене на руці, я все одно вимірюю цукор крові за допомогою глюкометра, щоб переконатись, що все добре працює. На жаль, багато людей нехтує і робить ін'єкції інсуліну по будь-яку дозу, що може мати летальні наслідки. В нашій країні, на превеликий жаль, немає офіційних представників якісного моніторингу глюкози крові. І тому ми змушені замовляти за кордон. Але через високу вартість товару наша країна пішла нам знову на зустріч. І додала ще митні платежі і затримки необхідних нам для життя пристроїв та обладнання. Скажіть, ви платите за свою підшлункову залозу? Я не хочу жалітись, я хочу, щоб люди зрозуміли, що таке цукровий діабет першого типу. І які люди можуть оточувати вас. Можливо, людина впала не від того, що боячить, а їй потрібна допомога. І не будьте жадібними, якщо до вас на вулиці людина попросить цукерку. Можливо, саме зараз у неї виникла гіпоглікемія і їй потрібно підвищити рівень цукру крові, щоб не втратити свідомість. Мене звати Уляна і я вже 3 роки хворію на цукровий діабет першого типу. Наразі найкраще лікування – це помпотерапія і безперервний моніторинг глюкози крові. На жаль, наша країна не пристосована для того, щоб забезпечити всім необхідним. Тому ми купуємо все за власні кошти. Ось моя помпа. Щодня я маю робити заміри цукру. Коли мені погано, я маю робити до 30 замірів цукру на добу. Але у мене є моніторинг глюкози крові, що значно зменшує кількість проколів пальчиків. Я сама собі роблю ін'єкції інсуліну в живіт, руки, ноги та попу. Але у мене є помпа, що значно зменшує кількість проколів. Я хочу, щоб підтримуюча терапія при цукровому діабеті першого типу в Україні була направлена на превенцію ускладнень, адже моніторинг глюкози крові, інсулінові помпи та сучасні школи діабету значно дешевше, аніж ампутації, діаліз, пересадки нирок та лазерна коагуляція. Я звертаюсь до органів виконавчої влади. В Україні близько 70 тисяч діабетиків першого типу. Ми щодня потребуємо якісної інсулінотерапії з сучасними методами та засобами введення інсуліну та моніторингу глюкози крові. Будь ласка, допоможіть нам залишатися працездатними платниками податків. Вся наша їжа потребує якісного розрахунку щодо кількості білків, жирів та вуглеводів щодня, щогодини на кожен прийом їжі. Цукровий діабет першого типу може виникнути в будь-якому віці. Він не має прив'язки ані до раси, ані до вікових обмежень. Нам дуже важливо, щоб нас почули. Діабет першого типу не від солодкого. Він виникає від невідомих причин. З діабетом можна їсти все, проте потрібно все це враховувати. Профілактики цього захворювання не існує. Проте ускладнень можна уникнути, тримаючи глюкозу крові у цільовому діапазоні 3,9-5,5 мм на літр на все життя. Проте для цього потрібні доступні новітні технології. У першу чергу моніторинг глюкози крові. Кожного дня, кожен місяць, до кінця свого життя.